Привіт-привіт всім тим, хто любить читати та бути ерудованим. Раді зустрічати вас в цій студії, тому що ми готувалися до цієї казки, як і ви, цілий тиждень. Хочеться мені одразу представити сьогоднішню мою співведучу Амінку. Привіт, я маленька дівчинка і мені хочеться гуляти. Ну ти просто, Амінка, мене змушуєш все ж таки оголосити сьогоднішню нашу тему, тому що Амінка не дарма сказала такі слова. Отже, граємо сьогодні за казкою Ганса Крістіана Андерсена «Дюймовочка». Проте, перш ніж перейти до цієї казки, пропоную дізнатися деякі цікаві факти життя Ганса Крістіана Андерсена. Амінка, що ти знаєш про цього письменника? Я знаю, що це відомий данський письменник, але давай проведемо цікаві факти з його життя. По-перше, він був страшенним панікером. Маленька подряпина могла навести на нього жах, а самі лише назви хвороб викликали паніку. Яке жахіття, отакий він був цей письменник, боягуз трішечка. А ще Ганс Крістіан Андерсен боявся собак та незнайомих людей. Пограбування бачив на кожному своєму кроці. Мав звичку дуже економити і при кожній покупці постійно все ж таки мучився питанням, чи не переплатив він часом. Вічним стражданням Андерсена був зубний біль. Втрачаючи черговий зуб, він засмучувався, а попрощавшись з останнім у 68 років, заявив, що тепер не може писати казки. Амінка, а ти боїшся зубного болю? Ну, не зовсім. Ти така смілива дівчинка, так? Не як Ганс Крістіан Андерсен, який боявся, так? А також Андерсен ніколи не був одружений, оскільки письменник не мав своїх власних дітей, постійно любив розповідати цікаві історії чужим дітям. Але ще однією його причудою було те, що Андерсен не любив брати їх на руки чи садовити на коліна. Він не боявся травмувати дитячу психіку, ненавидив щасливий кінець і залишав після себе сумні, а часом і похмурні казки. Єдиним твором, який зворушував і його самого, була «Русалонька», але і та з нещасливим кінцем. Ось такий він цей Ганс Крістіан Андерсен, але я пропоную дізнатися все ж таки більше з біографії цього письменника далі з нашого сюжету. Всі ми добре знаємо про Ганса Крістіана Андерсена. Більшості з нас відомо – це данський письменник і поет, автор всесвітньо відомих казок для дітей і дорослих – «Русалонька», «Гидке киченя», «Нове плаття короля», «Тінь», «Принцеса на горошині». Казки Андерсена перекладені більш ніж 150 мовами світу. Вони стали основою для численних екранізацій, мультфільмів, театральних постановок та балетів. А ось про деякі цікаві факти життя Андерсена відомо далеко не всім. Наприклад, у казці «Два брата» Андерсен писав не про вигаданих родичів, а про знаменитих данських вчених, котрі прославилися на весь світ – Ганса Крістіана та Андерса Сандо Ерстедів. А ще в Андерсена є казка про всесвітньо відомого вченого Ісаака Ньютона. Ганс Крістіан Андерсен дуже не любив, коли його називали дитячим письменником. У таких випадках він лютував і казав, що пише казки як для дітей, так і для дорослих. З цієї ж причини він наказав, щоб на його пам'ятнику, де спочатку казкаря повинні були оточувати діти, не було жодної дитини. За видатний внесок у дитячу літературу найкращим письменникам і художникам-ілюстраторам дитячої книги вручають премії імені Ганса Крістіана Андерсена. Лауреатів оголошують один раз на 2 роки. Премія вручається 2 квітня, в день народження Андерсена. А ще починаючи з 1967 року, саме 2 квітня весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги, підкреслюючи тим самим важливу роль казок та історії для малечі у формуванні підростку. Стаючого покоління. Отже, про Дюймовочку. Дюймовочка – це така собі крихітна дівчинка. Але казка «Дюймовочка» вперше була опублікована в Данії в 1835 року у складі 2-го тому казок, розказаних для дітей. Всі добре знають,
цю казку, ти, Амінка, також її знаєш, читала і знаєш всі подробиці з цієї казки. Так. Отже, трішечки про сюжет. Була на світі жінка, і в неї не було дітей. І вона вирішила посадити таке зернятко в горшочок, і щоб з нього проросло насіння. І тим насінням виявилася дюймовочка. І отже, в неї з цього часу починаються свої проблеми. Щоб вона не змогла втекти, він помістив дюймовочку на лист водяної лилії. А це ти за жабку розповідаєш? Да. Чому? Тому що дюймовочку побачила жаба. Жаба, яка мала сина, і їй сподобалась, так сподобалась дюймовочка, що вона вважала, що це гарна партія для її сина, для цієї жаби. Однак на допомогу дівчинці приплили риби, які перегризли стовбур, та лист водяної лилії поплив. Угу. Поки метелик тягнув лист дюймовочкою, хрущ перехопив її і поніс до себе. Проте метелик залишився прив'язаним до цього листка. Дюймовочка дуже шкодувала його, адже він не міг звільнитися сам, і йому загрожувала вірна смерть. Жук приніс дюймовочку своїм знайомим та друзям, але дівчинка їм не сподобалася, адже у жуків були свої поняття про красу. Бідна дюймовочка залишилася жити в лісі сама. Так вона прожила все літо і осінь, наступала зима. І наближалася зима, дівчинка стала замерзати. На щастя, замерзла дюймовочку виявила польова миша, яка забрала її к собі домой. І, до речі, ти забула нагадати про крота, якого вона зустріла там. Да, та польова миша вирішила віддати дюймовочку замуж за цього крота. Так, дюймовочка настільки сподобалася йому, що він вирішив все ж таки з нею одружитися. А крот показав дюймовочці свої підземні палаци і багатства. В одній з галерей дівчинка побачила мертву ластівку. Однак виявилося, що ластівка не просто була мертва, вона просто була слабка. От і лежала собі в тій галереї. Проте дюймовочка, пота від миші і крота, стала піклуватися про неї. Приносила їй їжу, приносила їй попити, і таким чином все ж таки ласточка ожила. Настала весна, ластівка зовсім одужала, і, подякувавши дюймовочці, вилетіла назовні з галереї крота. Але в той час кріт остаточно визначився, що буде женитися на дюймовочці, та приказав, щоб їй щили плаття. Так, плаття. Пошили їй плаття, дюймовочка вирішила після цього вийти в останній день і подивитися на сонце, тому що кріт же жив в норі, і він любив сонце, і вона змушена була жити з ним. А ось прилетіла ласточка, яка побачила, що дюймовочка плаче, та забрала її, та запропонувала їй полетіти з ласточкою в теплі края. І, до речі, дюймовочка погодилася, і вони відлетіли, і там, в теплих краях, вона зустріла свого принца. І все завершилось доволі цікаво. Ну, не цікаво, а завершилось хеппі-ендом. Так, ми знаємо, що дюймовочка вийшла заміж. Так. Як тобі казка? Ну, дуже цікава. До речі, ця казка вже давня. Ти от коли прочитала її, які в тебе склалися враження? Ну, що це дуже цікава казка, що там дуже добрі персонажі, що... Добрі персонажі – це ти маєш на увазі дюймовочку, але ж були і злі персонажі, правильно? Які викрадали постійно дюймовочку. Так. Все, хотіли, щоб вона вийшла заміж то за сина, то ще за когось, правильно ж? Так. Були як і добрі, так і злі персонажі, як бачимо. Але все ж таки хочеться дізнатися про дюймовочку більше далі з нашого сюжету. Найкрихітніший персонаж з усіх казкових. Саме так називають головну героїню одноіменної казки Ганса Крістіана Андерсена. Це історія про маленьку дівчинку. Звідси і незвичне ім'я героїні. Не зі своєї волі вона поринає у світ пригод, аби в підсумку зустріти своє кохання. Дюймовочка народилася з чарівного ячмінного зернятка і вилупилася з прекрасної, схожої на тюльпан квітки. Вона була така мала, що ліжечком їй служила шкарлупа волоського
горіха. Їй невідома хитрість, вона втілення добра, проте сама беззахисна і крихка. Існує версія, що прототипом героїні була Генрієта Вульф – маленька і горбата жінка, наділена ніжною вдачею, яку Андерсен називав «світлим ельфом». Мовляв, саме з Генрієти Ганс списав свою дюймовочку. А як же створювалася казка? Казку-дюймовочку Андерсен вигадав сам. Хоча, очевидно, великий данський казкар шукав натхнення з історій про маленьких людей. Наприклад, сюжет про хлопчика з пальчик вважається одним з найпоширеніших у Європі. Дюймовочка вперше була опублікована в грудні 1835 року в Копенгагені. В другому томі збірки – казки, розказані для дітей. Скільки осуду і несхвалення спочатку пережила ця книга, критики вважали, що аж занадто звичною мовою була написана дюймовочка, та й відсутність моралі в ті часи, коли уся нечисленна дитяча література мала повчальне значення, їх не порадувала. І лише один літературний критик написав, що це найчудовіша казка, яку тільки можна побачити. Зате дюймовочку дуже полюбили діти. Вона й сьогодні залишається однією з найулюбленіших казок, написаних Андерсеном, разом з Русаленькою та Сніговою королевою. Казка стала настільки популярною, що коли виник в 20 столітті кінематограф, мультиплікація і телебачення просто не могли пройти повз неї. У всьому світі існує величезна кількість мультфільмів і екранізацій, що по-різному інтерпретують цю історію. Найперший фільм про дюймовочку з'явився в 1924 році. Він був німим і чорнобілим, і навряд чи вразив би сучасних дітей. Радянська дюймовочка із золотоволосою героїною, з величезними віями і яскравою червоною спідничкою вийшла на екрани в 1964 році. У 1994 ж з'явився повнометражний мультфільм «Дюймовочка», а японці зняли в 1978 році мультфільм-аніме. І це лише мала частина величезного кінодоробку. Як бачимо, дюймовочка – це крихітний і добрий персонаж, який постійно щось шукає. Шукає якихось там пригод. І все ж таки, мамінка, в тебе яке склалося враження від дюймовочки? Я в тебе запитала і про книгу, і хочеться запитати і про дюймовочку. Ну, що це дуже такий персонаж, який любить подорожувати та ніколи не зробить нікому зла. Слухай, от дюймовочка покинула, ну так сталося, склалися обставини, що дюймовочка покинула свою маму. Так. І вона не шукала все ж таки виходу повернутися додому. Як ти гадаєш, це правильно чи ні? Ну, не зовсім правильно. Чому? Ну, тому що вона ж все-таки її покинула. Ну, а потім же ж вона повернулася зі своїм принцем, правильно, до так. Мами. Вже дюймовочка покинула її зовсім малесенько, а вже повернулася з принцем, і вже дюймовочці пора і своїх дітей, так? Так. Народжувати. Тобто все завершилось ніби і гарно, проте є якісь протиріччя в цій касі. Ну, так. А ти дивилася, до речі, дивилася мульт? Мені оце так. Цікаво. Розповідай, які враження від мультику в тебе склалися? Я зовсім не могла не смотріти на не ці... дивитися. Не дивитися, тому що мені було дуже цікаво, чим це закінчиться. Дуже цікавий мультфільм. А до речі, якщо так порівняти казку і фільм? Ну... Що можеш сказати з приводу цього? Все? Ну, я скажу, що в мультфільми не риби перегризли стовбур, а рак своїми клешнями. А в книзі перегризли риби. Угу. Тобто є якісь такі є. Розбіжності? Да. А як тобі сам мультфільм? Чим вразив? Тому що він вже давній, знаємо, так? Але ну, все так. Ж таки цікаво переглядати знову і знову. Я тобі розкажу свою історію. Мені, знаєш, цікаво, я ще дивилася, мені було 10 років, мабуть, менше. І я перший раз передивилася цей мультфільм, і в мене, ну от, до сьогоднішнього дня цей фільм, мультфільм, напевно, один з найкращих і один з найулюбленіших, я тобі скажу. Не знаю чому, тому що і та малесенька дюймовочка, як її зобразили, і всі ці спецефекти діснеївські, так? А з чим так. Тебе от вразила? Ну, самою дюймовочкою, тому що вона дуже гарна, така ярка, ну, добра, щира, ну. А принц?
Пам'ятаєш його? Пам'ятаю. Ну, він теж такий. Ну, він такий непоганенький, так? Такий молоденький, з добрим серцем. Але, здається, тут також є деякі розбіжності з книгою. Тому що при прочитанні книги, здається, з принцем вона зустрілася в кінці своєї історії. Так. А в мультфільмі вони на початку зустрілися. Вона співала собі, і тут підлетів він на її голос. І так вони познайомилися. А потім він поїхав питати згоди у своїх батьків, чи можна йому одружитися, чи ні, на цій дівчинці. І потім він все ж таки потрапив у біду, десь там, здається, у воді замерз, його там також йому допомагали вижити. І в кінці вони зустрілися. Здається, було так. Здається, так. Здається, так. І пам'ятаєш цей момент? Да. Ага. Також мені хочеться сказати, що цікавий факт привести. Ну, наприклад, було навіть встановлено пам'ятник Дюймовичці в місті Оденс. Ця скульптура зображує момент, коли Дюймовичка знайшли в квітці. Маленька фігурка дівчинка розташовується в соцвіті, що розпускається. І, до речі, здається, це не одна скульптура, яку було встановлено. Дуже так цікаво. Цікаво. А ти б хотіла бути малесенькою Дюймовичкою? Малесенькою? Ну, ні. Ну, хоча б пофантазувати. Ну, можна, так? Можна. Хотіла б зустріти свого принца на білому коні? Хотіла. Хотіла б. Ну, добре, ми з тобою про це поговоримо трішечки пізніше, а далі я все ж таки пропоную дізнатися більше подробиць нашого наступного сюжету. Гадаєте, для того, аби стати принцесою, потрібно мати знатне коріння? Так склалася історія Дюймовички з Хрущем, який хотів на ній одружитися. Спершу пригадуєте, як він побачив її та захопився красою цієї маленької панянки. Проте, коли дізнався, що вона не зі знатної сім'ї, одразу ж відмовився від своїх намірів, злякався і вигнав її. Звісно, Дюймовичка спочатку була у відчаї, та ця сильна дівчина довела всім героям книги, що маючи добре серце та відважність, можна досягти своєї мети. Ви досі не вірите, що можна з простачки стати принцесою? Тоді приведу реальний приклад. Саме ця жінка довела, що принцесою можна стати, проте потрібно докласти чимало зусиль, але шанси все ж таки є. Ну, наприклад, Грейс Патриція Келлі – це княгиня Монако з 1956 року. Родом Грейс Келлі з Америки. Батьки були багатими промисловцями, але сім'я вважалася простою. Грейс отримала сувору католицьку освіту в релігійному коледжі. І саме там шестирічна дівчинка вперше вийшла на сцену в ролі Діви Марії в різдвяній виставі, де й зрозуміло, що акторство – це її покликання. Після закінчення коледжу дівчина, незважаючи на заперечення батьків, переїхала до Нью-Йорка і стала працювати фотомоделлю та паралельно вивчала акторську майстерність в Американській академії драматичного мистецтва. Вона пробувалась на безліч ролей у різноманітних п'єсах, але отримувала лише контракти на рекламу. І нарешті, в 1949 році, Грейс вдалося прорватися на Бродвей. Вона зіграла в п'єсі Стрінберга «Батько». Тож з цього моменту на Грейс посипалася слава. На рахунку Грейс Келлі 10 фільмів, один Оскар і слава найкрасивішої акторки свого часу. Вона займає 13-те місце у списку 100 найвизначніших зірок американського кіно за 100 років. А ще ця дівчина довела, що невпинна праця, добрі чесноти характеру допоможуть зробити навіть з простої дівчини справжню княгиню. Тепер настав час розповісти про хобі мого співведучого, точніше Амінкине. Амінка, ти, я знаю, читаєш, дивишся так. Мультфільми, я про тебе дізналася. А що ще? Чим ще займаєшся? Ну, я займаюся бальними танцями, а у вільний час полюбляю малювати, кататися на велосипеді, займатися спортом, на роликах кататися. Ну. І все це, от всім цим ти займаєшся. Так. А який в тебе розпорядок дня? Ну, як ти все встигаєш робити? У шкільний час. Ось дивися, в тебе ж шкільний час, так? Так. А ти в школі. Так.
А потім чим займаєшся, потім як встигаєш все? Я їду на танці, після танців я можу помалювати. Можеш малювати. Покататися на велосипеді чи роликах. До речі, ти сказала, люблю помалювати. А про так. Що твої малюнки? Звідки береш натхнення? Я малюю по клітинкам. Це як? Ну, це ти мені хочеш показати, так? Після ефіру. По клітинкам. І так. Що це за малюнки такі? Ну, я знаходжу в інтернеті різні замальовки. Замальовки та малюю їх по клітинкам. Ага, ага. А які малюнки хоч малюєш? Ну, звірі там, різні, могу там тваринки, тваринки там, ну, все, що завгодно. А Дюймовочку можеш намалювати? Сьогоднішній так, наш персонаж. Так, так. Можеш. Ти мені обіцяєш, що намалюєш? Да. Все добре, я взяла з тебе слово, що ти намалюєш. Ти сказала про бальні танці. Так. Коли ти ними займаєшся? Ну, у шкільний час. Після школи, а зараз кожен день. А, до речі, день. Це твоє бажання займатися бальними танцями? Так. Сама захотіла? Не батьки, як це завжди буває, а сама? Так. І як довго ти займаєшся от за часом в день? Я... Кожного дня? Кожного дня. Буває, що по 2 години, буває, що по 3 години, а буває по часу. І ти приходиш додому, от натанцювалася, приходиш додому, це ж потрібно вивчити уроки на наступний день. Так. А потім помалюєш трішечки. Так. І потім що далі? Ну, якщо... А потім ролики. Да, а потім ролики. Все це тобі подобається цим займатися? А коли читаєш, дивишся мультфільми? Ну, читаю, я не кожен день виходжу там кататись на велосипеді чи роликах. Я можу залишитися вдома, почитати, чи просто залишитися та відпочити. Ага, зрозуміло. Ну, слухай, я з тебе взяла слово, що ти мені намалюєш щось і обов'язково прийшлеш. Я поміщу це все на сторінки Facebook, адже в нас є тепер сторінка на Facebook, наша група «Дитячий світ громадського суспільного телебачення». Заходьте, якщо ви чимось займаєтесь, маєте якесь хобі, надсилайте свої роботи. Якщо ви малюєте, танцюєте, навіть катаєтеся на роликах, якщо ви актор юний, якщо взагалі у вас є якийсь талант, і ви хочете його показати, обов'язково присилайте до наших спільнот. Ми будемо на це дуже чекати, тому що багато цікавих дітей, багато цікавих людей, таких як Амінка, приходять до нас і показують свою творчість. Ми дуже цьому раді. І багато подарунків ви можете отримати. Ну, наприклад, сертифікат від Baby Park. Чому б і ні? Хотіла б сертифікат так. до дитячого центру? Так. Також у нас є багато книг від книжкового супермаркету «Папірус». Чому б і ні? Почитати ввечері. До речі, ввечері це читаєш? Це дуже так, зовсім. Обов'язково. Обов'язково. А що за книги читаєш? Цікаво просто. Гаррі Поттера, там також Поліану читала. Так. Що ще любиш читати? Ну, казки. Казки? Так. А щось таке фантастичне, крім Гаррі Поттера, читаєш? Ну, ні. А що б могла порадити нашим юним телеглядачам почитати от наразі? От Гаррі Поттера, він дуже цікавий, там дуже товста книга, тобто, ну, її дуже довго треба читати, та дуже цікаво її, ну, переглядати, читати. Слухай, ну, у мене, от чесно тобі скажу, у мене не склалися стосунки з книгою Гаррі Поттера. Так? Я не знаю чому, навіть з фільмом у мене не склалися стосунки, тому що коли я побачила цю книгу величезну, мені просто не захотілося її читати, купа героїв, Гаррі. Не знаю, мене не вразила ця книга. Що порадиш мені? Ой. Почитати, окрім Гаррі Поттера. Ну, даже... Навіть не знаю, що тобі порадити. Я своїй матусі подарила на Новий рік книгу про війну. Тому що моя мама дуже полюбляє переглядати фільми про війну, та я їй подарила книгу «Список Шиндлера». Шиндлера. Да. Угу. І от, мабуть,
даже она и ее я тобі по. І ти мені її порадиш, да? Ну добре, я обов'язково сьогодні займуся прочитанням цієї книги, але обов'язково її потрібно знайти десь. Мабуть, я все ж таки позичу у твоєї мами цю книгу. Ну що ж, я далі пропоную дізнаватися все більше, а серйозно, це про біографію українського письменника. Подробиці далі в сюжеті. Петро Ребро. Саме так звуть українського письменника, котрий народився на Запорізькій землі. Іншими словами, він є нашим із вами земляком. До речі, сталося це у тепер вже далекому 1932 році. А чи знали ви, що до того ж Петро Павлович був журналістом та гумористом? Тепер вам це відомо. Перша збірка віршів Петра Ребра мала назву «Заспів». І з'явилася вона тоді, коли чоловікові вже було 33 роки. Це значить, що ніколи не пізно займатися творчістю, тож незалежно від віку можна писати вірші та прозу. З того моменту, з дня виходу першої книжечки, багато творів написав Павло Павлович, і нині в доробку письменника 100 книг для дорослих і дітей. Це, зокрема, гумористична серія «Козацькі жарти», «Козацький сміховник», книжечки для дітей, «Квіти мають імена», «Трінь і трінька» та багато-багато інших. Твори письменника настільки цікаві, що Петро Ребро отримував схвальні відгуки від критиків, брав участь у численних конкурсах та фестивалях, де визначають найкращих. Так що можемо пишатися тим, що маємо такого земляка. Читають Петра Ребра і за кордоном, адже його твори перекладені багатьма мовами, а це також ознака неабиякого визнання. Я нагадую, що сьогодні ми граємо за казкою Ганса Крістіана Андерсена «Дюймовочка». І ми вже згадали майже всіх персонажів. Проте, все ж таки, хочеться детальніше поговорити про таких персонажів, як, наприклад, жаба. Жаба, яка побачила дюймовочку, як вона співала, і все ж таки вирішила її вкрасти для свого сина. Але потім, як виявилося, ніхто її не оцінив, сказали, що дюймовочка вона бридка, гидка, і все ж таки син її покинув. Як ти оцінюєш жабу цю і її сина? Ну, жаба, вона дуже зла. Вона дуже підступна, так, навіть зла, можна сказати. Ну, така дуже мерзка, як сказати. Ну, вона дуже така... Підла. Підла, так. Да. А її син теж... Нічим не краще. Нічим не краще, оскільки да. Спочатку йому сподобалася дюймовочка, а потім він вирішив, що все ж таки вона йому не підходить, тому що в них є свій світ, жабячий, можна сказати. Так? Так? А пам'ятаєш, такий герой був як Хрущ, який також все ж таки викрав ту дюймовочку і вирішив на собі її одружити. Проте колектив його не прийняв цю дюймовочку і сказав, що вона не красива і вона не підходить їм. Пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. А як ти його можеш охарактеризувати? Я знаю, що він підлий, поганий. Так. Що ще можна сказати про цього Хруща? Він такий дуже... Він не має личного... Особистої думки, так? Він спирається на цих персонажів, які йому кажуть, так. Ну, дюймовочка тобі не підходить, тому що вона не з нашого кругу. Так, тому що в неї не 40 ножок там. Тому так. Що в неї не, о, немає усиків. О, ти пам'ятаєш, усиків. Так? Немає усиків, вусиків, нічого в неї немає. Вона не така, як ми, і отже, вона тобі не підходить. Так. Що ти можеш сказати про крота? А, до речі, перед тим, як згадати крота, потрібно сказати і за цю мишу, яка вкрала, яка запропонувала дюймовочці залишитися в неї, а потім все ж таки вирішила її кроту запропонувати, тому що він пообіцяв їй золоті гори. Ну, вона така дуже для свого добра, вона готова на все. Угу. Ні, вона наче люб'язно поступила. Чому? Тому що вона прийняла дюймовочку, зігріла, яка, тому що була на вулиця зима. Накормила її. Накормила обов'язково. Дала їй тепло, житло і їжу. А потім вирішила все ж таки одружити, тому що вирішила збагатитися сама. Але в неї нічого не вийшло. Що ти можеш сказати про цього жука? Жук такий він. Ой, точніше крота, слухай, крота? Я вже й до Хруща повернулася. Все ж таки ми говоримо про крота. Ну, крот, він із-за свого багатства, він дуже високо себе поставив. Угу. У нього свою личну таку особисту ну, думку. Ну, що я багатий що і мені все дозволено. Так.
Але насправді так можна вчинити в справжньому житті? Ні. Як ти відносишся до таких людей? Ну, я... Які, до речі, траплялися на твоєму життєвому малесенькому шляху такі люди, багаті, які бачили тільки себе і хотіли бачити. Тому що ми знаємо, що Ганс Крістіан Андерсен все це написав з власного життя, з власного, з реального. Так, у мене було таке. Списав цих героїв, так? Так. До речі, якщо ми так заговорили про Ганса Крістіана Андерсена, що ти знаєш про ще цікавих фактів про Андерсена? Тому що ти мені трішечки так нагадала деякі факти. Що в Данії є багато пам'ятників Гансу Крістіану Андерсену, а також багато магазинів в його честь. Там продаються його книги, личні якісь. Там речі, які були такі ж, як у нього. Слухай, а я, до речі, недавно чула, ну не знаю, правда чи неправда, що на своїй могилі Андерсен не хотів бачити дітей. Він сказав, що я не хочу, аби на моїй могилі були діти, тобто змальовані. Ну, не чула я таке? Я не чула таке. Ні. Він хотів, аби на його могилі були завжди живі діти. Тобто не намальовані, а живі. А-а-а. Так. Тобто у мене склалось таке враження, коли я читала біографію, що Андерсен не любив дітей. Зовсім не любив. Тут він їх полюбляє. А потім уже в кінці його життєвого шляху я розумію, що він дуже любив дітей. Я, і він присвятив все своє життя. Я хочу тобі розповісти, що всі діти, ну, що всі люди розуміють, що вони були неправі тільки під кінець свого життя. Угу. Як це зробив і Андерсен? От така філософська думка від нашої Аміни. Так. Що ж, далі я хочу вам оголосити наступну нашу рубрику, де Антоніна Романюк готує нам цікаві рецензії. До речі, така комбінація, суміш. Рецензії з мультфільму і казки. Що цього разу очікує, які враження, дізнаємося далі з нашої рубрики. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про маленьку дівчинку з великим серцем. Вона народилася на світ з маленького зернятка та встигла пройти купу пригод. Дюймовочка – героїня одноіменної казки данського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Тож, починаємо говорити про неї. Головній героїні випадає доля пройти чимало пригод. Вона знайомиться з різними персонажами та в результаті знаходить своє кохання. З чого ж починається історія? У однієї жінки не було дітей, але вона так хотіла мати донечку. І доля подарувала їй маленьку дівчинку. Із зернятка виросла чудова квітка, серед пелюсток якої сиділа крихітна-крихітна дівчинка. Завишки вона була 2 дюйми. Дюйм – це міра довжини, що дорівнює 2,5 сантиметрів. А це майже вдвічі менше, аніж коробка сірників. Але зараз про інше. Одного вечора трапилася біда. Дівчинку викрадають. І вона не знає, чи повернеться вона додому, чи ні. І що далі для неї готує доля. Про це ви дізнаєтесь, тільки прочитавши казку Ганса Крістіана Андерсена. Після прочитання можете переглянути і мультфільм. І ви здивуєтесь, адже мультиплікатори зобразили далеко не ту ніжну та мрійливу дівчинку, аніж її зобразив Ганс Крістіан Андерсен. Діснеївці показали трішки інакший пригодницький сюжет. У своєму мультфільмі вони зобразили бойовик та мелодраму. Вже на початку історії дюймовочка знайомиться з принцем, котрий обіцяє її забрати до себе у королівство, але спершу він мусить запитати дозволу у батьків. Далі в мультфільмі принц розшукує свою кохану. Він сміливо бореться з жабами та хрущами та ледь не помирає у крижаній воді. Мультфільм змусить вас понервувати. Але кінець тут же такий цікавий та щасливий, як і у казці. Ганс Крістіан Андерсен написав легку історію про дівчинку, яка в результаті стала принцесою. А от діснеївці створили справжній блокбастер. Тож, якщо не хочете осоромитись у школі та сказати, що принц бився з жабами та хрущами, то обов'язково прочитайте казку «Дюймовочка» Ганса Крістіана Андерсена. А ми з вами прощаємося до наступного тижня. Вдала та насичена програма у нас з тобою була сьогодні, Амінка, так? Так. Які висновки зробила з цього ефіру? Ну, які висновки, можливо, зробила з цієї книги, з мультфільму? Книги, з мультфільму зробила висновки, що треба робити добро, і воно повертається як бумеранг добра. Угу.
це ти зробила. А слухай, а зробила висновок, що краще читати, переглядати фільми? Я завжди задаю це питання всім, хто тільки приходить до мене до студії. Читати. Читати. Чому? Ну тому що ми регулюємо свій апарат, який відповідає за, ну, за нашу розмову. Так. Також, за слова. Да. За словниковий запас все так. ж таки. Слухай, ну і також читання дає нам можливість фантазувати, представляти тих чи інших героїв. Так. А ще можна після доброго такого прочитання книги передивитися мультфільм і дізнатися, правильно ми фантазували чи неправильно. Чи неправильно. Так? Так. Все дуже гарно складається у нас, але я нагадую, все ж таки, якщо у вас є хобі, чимось ви займаєтеся, у вас є талант, як ви вважаєте, то обов'язково надсилайте всі свої роботи до нашої спільноти, дитячий світ суспільного телебачення. Ми обов'язково розглянемо, деякі роботи можемо навіть і показати в прямому ефірі, чому б і ні. Ми завжди раді цьому, тому давайте наважуйтеся, готуйтеся, ми обов'язково будемо цьому раді. Так, Амінка? Ти мені ще обіцяла малюнок прислати, так? так? Я буду від тебе це дуже очікувати, тому що мені цікаво подивитися на малюнок, який буде малювати Амінка в клітинку. Ти мені намалюєш дюймовочку, здається. Да, так, а і також я вам, я тобі ну, відправлю в мої рисунки, які я малювала, ну, не тільки дюймовочку, а ще й більше. Да, так, так. А до речі, покажеш мені свої бальні танці? Так. Я хочу на це подивитися. Я впевнена, в тебе все вдасться в житті. Що ж, я пропоную вам, юні мої телеглядачі, дізнатися, що готувати нам наступного тижня, яку казку з нашого анонсу. Так смотрите у нас в понедельник у 5. У нас такий творчий з тобою розгардіяш на столі, тому що ми сьогодні напрацювалися, розповіли все, що тільки хотіли і могли. Дізналися багато подробиць про дюймовочку, про безпосереднього письменника Ганса Крістіана Андерсена, багато персонажів, які сьогодні представили, так? Так. Ти рада? Ти все дізналася, що хотіла? Да. Я змогла? Так, так. Я змогла це зробити? Ти була умничкою. Я була вумничкою, каже Аміна. Я сподіваюся, я також вважаю, що ти була вумничкою, ще якою. Ти молодець, справді. Дякую, що ти допомогла мені в сьогоднішньому ефірі. Я від тебе чекаю те, що ти знаєш. А ми з вами будемо прощатися, бажати вам вдалого тижня, готуватися до наступної казки, тому що буде весело, цікаво, інтригуюче. Так, Амінка? Так. Що, прощаємося? До побачення, наші любі телеглядачі. Ми з вами прощаємося до наступного тижня. А ти давай 5. Пока. Пока. З добрим днем, з доброю годиною. Хай гаразд буде з вами цією і наступною дниною. Я радий вас усіх лицезріти. Я буду безконечно радий, якщо вам буде щастя постійно в житті зоріти. Я запорозький каскар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та уступці дня. То вче життєве жито, дійсно, дійсно радий зустрічі з вами. І сьогодні, дорогі мої, я розповім вам легенду. Переказ, який колись мені набаїла хортиця, і знаєте що, так воно певне і є. А суть у чому? Коли я приїхав жити у Запоріжжя, а це було дуже-дуже давно, і
стрівся з одним мудрим дідуганом, який дуже полюбляв хортицю, жив і вперше знайомив мене з усім, що потім стало роботою мого серця, що я став уславлювати кожну балочку, кожний камінчик на хортиці, бажаючи донести його до нащадків і розповісти чарівну історію нашого краю. То от він мені сказав: ти знаєш, тут раніше колись жили соколи. Дуже багато соколів жило за порогами. А потім, як оце побудували заводи, які виготовляють метал, чугун, от, екологія змінилася, і соколи подалися геть. То, каже, немає їх. І от я жив з певним переконанням, що соколів уже ніколи не буде на Січі, адже екологію ніхто не виправить. І щось, видно, таке сталося, що однораз сокіл явився мені. Явився мені отак от, просто я вийшов на балконець якось, чи прийшов з базарчику, поставив овочі у сумиці, які я купив, тільки піднявся, і на рівні моїх очей, у метрі від мене, завис сокіл. Потім піднявся нагору, я подивився озирнутися, де ж він подівся, він знову став переді мною, чуєте, і то був знак: ти що, не віриш мені? Ми повернулися, сказав він, і потім подався ген за інший будинок, який стояв напроти мого будинку, і саме в ту мить, коли з цього будинку визирнуло ранкове сонечко. Це мене так вразило, і я прибіг до того діда і кажу: діду, соколи повернулися! Він каже: не вірю тобі. Кажу: так, так. І з тих пір дійсно соколи живуть на хортиці, і їх цікава людина може стріти, паруючих у небі. То от про цих чарівних птахів, птахів, які стали символом України, адже запорожців ще називали соколами. Соколами називали княжі часи, гридів та вояків. От, захист кожного молодого красення називали: он сокіл іде, як сокіл іде. Казали про молоду, жваву, пружну і сильну людину. То от казка моя називається «Соколиний рід». На тисячолітньому дубі в калинових гніздах жило соколине плем'я, цілий соколиний рід. І жили вони під місяцем, під сонцем, роздобували собі споживу на кожного день, насолоджували життям, розмножувались, літали, парували, милувалися довколишньою хортицькою природою. І раптом якось під деревом сів чоловік і заграв на гусла, і став співати такої: ой, ми люди, ми живемо радо, живемо громадою, разом сіємо, разом врожай, збираємо хлібець, поїмо, медом, пивом запиваємо. Чуєте, заслухались соколи і послали таки одного, щоб він розвідав, що і як. Каже: чули ми вашу пісню, чоловіче добрий, скажіть мені, то як живеться серед людей? А то був чаклун, не просто людина, а цілий чаклун. І каже: я ж вам сказав, живемо ми радо, громадою, весело, свята у нас є, праця. Приставайте і ви до нас, соколи, на добрий час, на світлий вік. А той соколик, якого послали, молодий, та каже: я маю порадитися зі своїми родичами. Ну, то радься, відлетів він, розказав родичам, і вони вирішили стати людьми. Чуєте, стати людьми. І тільки один соколонько не погодився це зробити. Як він не умоляв свою обраницю, свою соколиню, він полюбив одну соколицю і вже плекав і думав, що вони започаткують свою сім'ю, але й вона подалася за батьком та й сказала: я не можу йти всупереч своїм батькам, вибач, любий. І вона з усіма подалася до того чаклуна. Він дав їм попити чарівної води, і вони враз стали людьми. І почали жити як люди. А той соколенько щодня літав туди до них і квилив, проквиляв, кохану свою викликав. А вони як зачують, що сокол прилетів, та десь хто грудку підхопить, хто лука, щоб прогнати його. І отак, ще вчора був він їм рідним родичем. З одного роду, а тепер женуть його і лають. Та сталася якась гірка подія на тих людей-соколів.
напав ворожий. Цар всіх побив, порубав, а оту соколицю, яка була до серця соколові молоденькому, та до себе жити узяв, щоб за дружину мати. Він її золотом обсипав, у шовки повдягав, перлами оченятка завісив і все примушує, каже, щоб вона жила з нею, як жінка, як дружина. За дружину, а вона не погоджується, плаче, сльози проливає, так він її у замчищу закрив, щоб вона одумалася та й оговталася. А цей соколенько та скніє, та бідує, та сидить на своєму тисячолітньому дубі, думу гірку думає, а тут голуб з'явився. Чуєте, білий, та й каже, я знаю про твій сум, соколе, хоч я тобі допоможу. Як ти мені зможеш допомогти, питає його сокіл, а отак каже, ти можеш повернути собі свою соколицю. Як? Я тобі підкажу, але для цього ти на якийсь час маєш теж стати людиною. І не будеш ти соколом, аж поки ви не зійдетесь разом. А соколенький каже, я готовий на все, аби тільки повернути свою кохану. Він каже, тобі варто буде просто вдаритися головою об землю, і ти станеш людиною. Соколенько злетів униз, полетів, склавши крильця, вдарився головою об землю і підвівся справжнім красеним юнаком. Тепер, каже голуб, збери, каже, жолуді з цього тисячолітнього дуба, перетри на борошно та в печі спечи хлібинцю. Досить тобі і твоїй обраниці з'їсти хоча б по крихці цього хліба, от, і ви знову станете соколами. Добре, спасибі тобі, голуби, спасибі тобі, рятівничі мій. Узяв він, зібрав ті жолоді з того тисячолітнього дуба, бистренько їх перемолов на борошно, водичкою замісив тісто, зробив таку кабицю невеличку з камінчиків, розбив вогонь, спік того хліба, а ще голуб сказав йому, каже, як стануть перед тобою якісь перепони, то в тебе буде така властивість, буде вода, ти скинешся рибкою, перепливеш, будь-яку перепону перейдеш. І він це вібрав собі. От він зліпив цю хлібиночку і подався до палацу, де жила його обраниця, цього царя лютого. От, тут ліс, густий ліс, він скинувся ведмедем і перейшов. Тут річечка, він скинувся окунцем та й переплив. От, у палац той улетів комашкою, а до своєї красунечки підійшов мушкою та й каже їй, здравствуй, моє сонечко. А вона чує його голос, а зрозуміти нічого не може. А він тоді явився її юнаком та й каже, ось я, серденько моє, дістався тобі. Каже, ходімо, мерщій, ми маємо повернутися до нашого тисячолітнього дуба і знову жити, як соколи. А вона каже, ой, серденько, як же я тебе чекала, як же я хотіла волі, як же я хотіла знову почути твій голосочок, тож давай. Він обернувся і згадав, що десь поклав ту хлібинку і забув її, немає хліба. І вони знову не можуть стати соколами. І він тоді все одно, давай мерщій тікати, сонечко моє. Узяв він свою красунечку і вони подалися до свого тисячолітнього дуба. А цар як помітив, що його красуні немає, на якій він хотів одружитися і мати діток, він гукнув сторожу, і ті подалися за ними в погоню. Першими до дуба дісталися юнак і юнка, оця соколиця. І знову явився їм голуб. Юнак звернувся до голуба. Я загубив ту хлібину, яку ми мали би пригубити, щоб стати соколаном. Що нам робити? А він каже, є вихід, каже, лізьте на дуба. А що, який вихід? Це нас не зможе порятувати. У них є луки і стріли. Вони можуть злізти на дуба і нас там дістати. Нам немає рятунку. Він каже, лізьте, мерщій. Я гукну звірів, і вони притримують трохи тих людей, що женуться за вами. А ви тим часом достаньтеся вершечку, і там вам стріне богиня Лада. Вона Лада свого чоловіка покличе. Він посадить у вас у віз, і той віз воликами повезе вас чумацьким шляхом. Довго буде тривати ваша мандрівка. І коли час вам буде повернутися на землю, то Коляда явиться вам і скаже,
про той певний час. І коли ви повернетесь назад, ви побачите обабіч цього старого дерева, молодого красивого дубочка. І варто вам буде пригубити хоча б листочок цього молоденького дуба, ви знову станете соколами. Подалися молоді в мандрівку, довгу-довгу далеку мандрівку, а погоня ж, яка полізла, щоб їх дістати, от, все лізла, здиралися вгору, а лад, щоб порятувати їх, щоб вони встигли пересісти у небесного візка, та наслав дощову зливу, ішов дощ день, ішов ніч, другу, третю, цілий місяць лила вода, так що стався потоп. І багато людей потопилося, тих, хто йшло в погоню. І тільки ті, хто були на вершечку, порятувалися. Про це ще в народі така пісня збереглася. Русалочки, земляночки на дуба лізли, кору гризли. І от, дорогі мої, пройшов той певний час. Бог його знає, скільки минуло часу. Але явився молодим Коляда і сказав, що пора їм вертатися на землю. Візок покотився згори униз, плавко опустився на землю. Вони вийшли і побачили біля того уже змертвілого майже тисячолітнього дуба, на якому не було листя. Старезний, сухезний дуб, а поруч з ним звівся у небо ген-ген розложистий, креслатий, молодий, юний дуб. Вони підійшли, поцілували кожен по листочкові і знову стали соколами. Так здійснилося коло їхніх поневірянь, їхніх мук, їхніх страждань, поки вони знову зажили так щасливо, як жили до того. От така казка, от такий переказ. І так буває, що і людина втрачає свій хист, свою природу. Удається чимось неприродним для нього і дуже-дуже багато страждає, щоб повернутися у стан, в якому йому було радісно, легко, весело і хороше. Тож, бажаю вам, дорогі мої, не зраджуйте своїй природі, плекайте свій хист, навчайтеся різним знанням, розвивайтеся, цвітіть, процвітайте і печалі і горя не знайте. Я бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте рідним, друзям, усьому допомагайте розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте. До побачення!